Мезозойські ссавці продовжують ламати стереотипи. Кілька останніх десятків років досліджень зробили радикальне, але не зовсім кавкіанське перетворення. Від реноме малозначущої дрібноти, яка мешкала в тіні динозаврів та боялася зайвий раз поворухнутися, до різноманітної групи, яка освоювала політ, риття, плавання та навіть полювання на динозаврів. Той же репеномам спочатку попався на поїданні дрібних пситакозаврів, а торішнє дослідження навіть доводить, що дорослим пситакозаврам він теж проходу не давав. Так, репеномам – один із найбільших ссавців мезозою, але нове дослідження вказує на те, що він не найбільший. Був дехто значно-значно потужніший за нього. Про це ми сьогодні й поговоримо. Ви на каналі «Довкола ботаніка». З вами Олексій Коваленко. Якось так сталося, що скам'янілі рештки ссавців з пізньокрейдових відкладів досить рясні в північній півкулі. Це стало причиною формування думки, що рання еволюція ссавців відбувалася на теренах Лавразії, а от в південних шматках суші колишнього суперконтиненту Гондвани вони були або дуже рідкісними, або взагалі відсутніми. Але існували і заперечення цієї популярної ідеї. Вони базувалися на аналізі геномів сучасних ссавців та на куцих палеонтологічних свідченнях, які натякали на те, що щонайменше деякі лінії цих істот еволюціонували в південній півкулі в пізньому мезозої. Минулої суботи Ніколас Чіменто з аргентинського природничого музею Бернандіно Рівадавія та його колеги описали солідного за габаритами ссавця з мезозою Патагонії. Це дослідження має велике значення, оскільки воно підтверджує ідею про те, що південні масиви суші були важливим театром еволюційних подій під час становлення групи сучасних ссавців. Новий вид автори відносять до підкласу звірі – терія. Рід був названий Патогамайя. Це слово було сформоване зі слів «патагонія» та «мама». Тому тепер ми маємо патагонську матусю в родоводі. Щодо видового епітета та новоописаного виду, то слово «чаїнко» – це латинізація з мови корінної народності Патагонії – аунікенків. І позначає воно ніщо інше, як велику кістку. Патогамайя – це досить великий ссавець, який важив приблизно 14 кілограмів. Типовий зразок MPM-PV-23-365 зберігається в музеї Падре Моліна в Санта-Крузі в Аргентині. З-поміж знайдених викопних решток – фрагменти ліктьової кістки, два фрагменти клубової кістки, деякі елементи тазу, стегнової кістки та великого мілкової. Так, кепсько, що немає елементів черепа та, зокрема, зубів, адже левова частка всіх решток ссавців мезозою мають саме такі збережені частини тіла, тому порівнювати новознайдений вид з іншими – не так просто. Місце знахідки цих елементів скелета – ферма Ла Аніта, Санта-Круз, Аргентина. Подарували ці скарби відкладення формації Чоріллю. Воно датується нижнім Маастрихтом. По часу це 72-66 мільйонів років тому. Недавно саме з цієї формації був описаний найбільший мегарапторид на планеті. І про це, як не дивно, є відео на нашому каналі. Рештки ссавця були знайдені на ділянці приблизно 20 на 30 метрів. У безпосередній близькості лежали фрагменти викопної деревини та невизначені скам'янілості гадрозавридів. Щоб проаналізувати філогенетичну спорідненість Патагомайя, було створено три матриці даних про ссавців. Це довелось робити через фрагментарність знайдених решток. Але всі отримані три родинні дерева вказують на розташування новознайденого виду в підкласі звірі. Ціла низка типових ознак групи терія виявлені у зразку новоописаного виду. Патагомайя чітко відрізняється від нетерієвих, тобто незвірових ссавців південної півкулі, таких як меріодіолистиди, до яких належать некролестес, мультитуберкулятів та гондванатерієвих, наприклад, адалатеріум. Варто зазначити, що хоча Патагомайя представляє групу звірів, але вона й відрізняється від палеогенових південноамериканських представників цієї клади низкою анатомічних особливостей. Наприклад, від нотунгулятів, літоптернів, астрапотеріїв, ксенартранів і спарасодонтів. Таким чином, Патагомайя не демонструє морфологічних особливостей, які могли б пов'язати її з будь-якими кладами ссавців – гондванатерія, дріолестоідея, марзупіалія, унгулята, які часто зустрічаються в крейдових і ранньопалеогенових пластах Південної Америки. І це інтригує. Раніше домінували уявлення про те, що рання еволюція звірів, тобто терієвих ссавців, відбувалася у північній півкулі. У цьому контексті новознайдена Патагомайя робить важливе уточнення та вказує на те, що деякі етапи
етапи ранньої еволюції звірів відбувалися у південній півкулі. За оцінками науковців, маса тіла знайденої особи непатого майї могла коливатися в діапазоні від 2 кг 600 грам до 26 кг. Тобто ці 14 кг, які я згадував трішечки вище, це насправді лише середня оцінка. А це означає, що навіть найменші оцінки маси відносять цю істоту до когорти найбільших мезозойських савців, тоді як середні та вищі оцінки значно перевищують показники найбільших мезозойських савців, відомих раніше – ранньокрейдового китайського евтриконодонта Репеномамус, який важив приблизно 10 кілограмів, і пізньокрейдового гондванатерія Вінтана, який трішки не дотягував до 9 кілограмів. Таким чином є висока ймовірність, що минулого тижня описали найбільшого савця мезозою, звісно, з тих, які відомі нині. Більшість савців, зареєстрованих у кампансько-маастрихтських відкладеннях північної півкулі, мають орієнтовну масу тіла менше ніж 100 грамів, і лише 1% з них мав масу тіла більше як 1 кілограм. А от у південній півкулі ситуація дещо інша. Звідси відомо, що найменше 17 дійсних таксонів савців. В основному вони належать до групи Монотремата, Гондванатерія та Меридіолистіда. Із них 8 перевищують масу тіла 1 кілограм. Тут також відомо більше суперважковаговиків, які набагато більші за 1 кілограм. Варто згадати тих же Вінтана Сертічі та Адалатеріум Гуї, які відомі з кінця крейдового періоду Мадагаскару. Це свідчить про те, що еволюція більшого розміру тіла серед савців Гондвани почалася до масового вимирання в кінці крейдового періоду. Це нове відкриття демонструє, що фауни савців пізньої крейди у Південній Америці були таксономічно різноманітні, вони включали не лише гондванатеріїв, дріолистоїдів та однопрохідних, тобто яйцекладних савців, але і ранніх звірів. Патогомая також показує, що еволюція великих розмірів тіла савців пізньої крейди була складнішою, ніж вважалося раніше. А що ще сталося раніше, так це те, що на каналі є окреме відео про савців мезозою. Якщо раптом не бачили, рекомендую вам його переглянути. Окрім того, не забувайте про поставлений полекс, не забувайте про коментар, у якому можна вказати, зокрема, про те, який вид савців мезозою подобається вам найбільше. Окрім того, не забувайте про поширення цього відео, про підтримку Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами коли... Уже невдовзі.